Спасибо большое Валентине Коваленко, которая помогала в интернете. У нас в библиотеке будет еще 15 числа запланирована встреча, тоже посвященная Тарасу Григорьевичу Шевченко. Сегодня мы, как видите, не все даже можем предложить из того, что мы собрали. Вот. И хотелось бы подчеркнуть, что вот те художники, которые пришли сегодня, во-первых, надо поздравить Катерину Даниловну Пламену с приемом в Союз художников. Вот. Это случилось буквально вечером. Вот, ну и, конечно же, если кто сможет посетить замечательного графика, одного из старейших замечательных художников, Татьяну Парфину Капустину, который оставил здесь координаты, как к ней пойти. Ну а я прочитаю стихотворение Тарасу Шевченко, поскольку оно как бы от всех лица художника, может быть, и от меня лично, и от тех художников, которые продолжают творить свои, своих мастерских, несмотря на то, что и денег нету, и работ бывает сложно, так сказать, создавать. Вот, Тарасу Шевченко. И в моїй майстерні є портрет, де Тарасові глибокі очі дивляться життя кардебалет, той, що серце бачити не хоче. І в моєму серці є його біль, що стала піснею сумною, бо немає й досі тут того, щоб жили родиною одною. Наче вже не мріють про любов, про яку колись в церквах дзвонили. Так, нічого не повернути знов. Від народження і до могили шлях короткий, наче день один. Але є можливість щось зробити, щоб хоч після смерті він зрадів, бачучи, що ми достойні діти. І таких заходів, таких мероприятий, які хотілося б посвятити Тарасу Григорьовичу Шевченко в цьому році вперше. Дай Бог нам всем набраться силы, терпения и постараться сделать замечательный концерт впервые в истории Александра Невской лавры. Этот концерт должен состояться 14 марта в 19 часов. Вход будет за пожертвование. Но мы билеты решили, в общем-то, все-таки не делать. Чтобы у кого есть денег совсем нет, все равно, чтобы человек мог прийти, послушать, побыть и порадоваться вместе с нами. Вот, ну, сегодня, наверное, наша программа еще не закончена, потому что Гарана Исметовна хочет еще представить других авторов, но я сейчас, наверное, удаляю, да, нет, я не ухожу, просто передам слово. Я просто хочу предоставить слово вот Венгеловскому Станиславу, который... Нет, извините, чего мы не ожидали, пожалуйста. Вот в следующий раз, 15-го, у нас будет презентация, вот одной из этих книг, которая сейчас в Петербурге. И тут оказалась еще одна книга, что... Я была не готова. Это действительно, я являюсь автором двух книг. Тарас Шевченко в Санкт-Петербурге и Тарас Шевченко «Парадоксы судьбы». Различие между этими книгами, ну, во-первых, заключается в том, что это узкая тема Тараса Шевченко в Санкт-Петербурге. Ну, тут, правда, рассказывается и о том, каким образом он попал в Петербург и какие адреса. Ну, в общем, короче говоря, все прочее, что с ним связано. Но отличие, существенное отличие между ними является то, что здесь даются в первой книге, вот дается параллельный перевод стихотворений Шевченко. Ну, например, «Далекий шлях, паны браты» и синхронный перевод «Ой, далекая дорога» в переводе Исаковского, ну и прочих поэтов. А тогда как в этой книге все совершенно построено по-другому. Здесь, ну, во-первых, сама тематика другая совершенно. Здесь полностью весь Тарас, жизненный путь Тараса Шевченко представлен полностью. То есть и годы ссылки, и все прочее. Да. И здесь подстрочные переводы переведены, то есть более точный смысл вот этих переводов. Потому что если в этой книге мы говорим о том, что ну, в советский период, помните, переводили, ну, например, Исаковский, даже такие мастера, как Исаковский и Твардовский, скажем так, и все прочие, переводили, ну, слишком... Ну, так сказать... Поэтический перевод. Да, во-первых, поэтический перевод, а во-вторых, обходили те места, которые были
вот связанные с ним. Которые не, не вписывались, так сказать, не вписывались в это. Ну, чтобы проиллюстрировать это, я, например, вот, ну, впрочем, это сложно искать, поэтому не буду этим заниматься. Да. А теперь, что касается, ну, что касается конкретного содержания первого, так я вот остановлюсь, ну, просто бегло остановлюсь только на основных моментах, о которых я упомянул, о которых здесь затронуты в этой книге. Так. Ну, во-первых, это я привожу сразу оценки мастеров мировой литературы, которые свидетельствуют о том, что Шевченко является непревзойденным мастером, гениальным поэтом. Ну, например, я привожу слова Бунина о том, что Шевченко является совершенно, или, как он сказал, абсолютно гениальным поэтом. И этим самым я, так сказать, делаю попытку о том, что в последнее время вот некоторые, многие мастера, ну, литературного жанра, многие мастера стараются каким-то образом, ну, снизить, да, поэзию Шевченко, снизить его мастерство, снизить его, показать его. Ну, например, помните, Бузина появился, у него появился, у Бузины появился книга, появилась книга «Бурдалак Шевченко». В огороде Бузина. Тарас Шевченко, и там внизу подпись «Бурдалак Шевченко». Ну, ну, наверняка вы знаете с этим, знакомы с этим, с этой книгой. Так. Затем дальше, что я еще очень особо подчеркиваю. Ну, я привожу там целый пример, как Лев Толстой оценил Шевченко, как, ну, все прочие как оценили Шевченко. И, ну, на слишком высоком уровне все это. То есть очень ценили, очень высоко его ставили. Затем я вот, что еще очень характерно, что я еще привожу здесь в своей книге, ну, в первой книге, это неправильное понимание первого редактора, Кобзаря Шевченко, о том, что он был Корсаков, он несколько принижает, ну, это, так сказать, с подачи его Мартаса, Петра Мартаса, который несколько невысоко оценил его Шевченко, невысоко оценил Шевченко самого редактора, цензора Корсакова. Вот. И затем я показываю, что он, Тарас Шевченко, сродни Пушкину. Понимаете, почему сродни? Потому что их цензурировал один и тот же цензор, и который очень высоко оценил Тараса Шевченко. Ну и так далее. Я, короче говоря, я понимаю, что вы несколько намного, значит, устали, поэтому я не стану много снимать вашего времени. Так, если у кого-то какие-то вопросы будут, пожалуйста. Книга, когда будет продаваться? Эта книга, да? Да. Это сегодня вот первый. Эта книга можно. Барана есть. У меня. А вот да, этот. Да. А эта книга, конечно, это издательство Аритея. Издательство Аритея. И она, конечно, ну, не знаю, когда она будет продаваться. Но да, она уже мы все на складе уже поступает. Знать будем, да, когда будет продаваться. Гарантия смерти. По интернету наверняка. По интернету наверняка вы это сможете посмотреть. Хорошо. Так что. Спасибо большое. Давайте, извините, вот засрочность. Вот гости из Москвы. Из Киева. Из Киева. Мы уезжаем в Москву. А, только тогда говорю. Просто поезд скоро. Я не хотела бы сказать слово. Спасибо вам большое. Я извиняюсь, буду говорить на русском языке, чтобы вам было понятнее. Да нет, лучше на украинском. Может, если знаете, так лучше. Ну, як ти не можеш знати українську мову? Ну, добре. Справа в тому, що ми приїхали сюди, ми створили акцію «Рушник спочатку національної єдності», який продемонстрував, що Україна єдина, народ єдиний. У нас тільки різниця між владою і народом – прірва. Дуже величезна. Може, зараз нинішня влада зблизиться, але це покаже час. От. І, а другий рушник ми створили, зараз вишиваємо його, весь народ вишиває. Це буде
всіх, хто бажає шанувати Шевченка, одним-двома стібками в цей рушник. І от ми приїхали в Петербург, в Москву, може ще раз в Москву прийду, і кожен, хто бажав, сьогодні вшанували Шевченка. Я декілька слів хочу про Шевченка. Тут багато розповідало, багато цікавого. Але схематично я хочу, щоб задумалися всі, хто займається Шевченком. Чому дитина, яка виросла, народилася в селі, де не було вчених, не було спеціальних школ, звідки з'явився талант? Яка природа, яка енергетика землі, рушників, квітів, потойбічні сили? Хто дав йому цей талант? А талант у нього був необмежений. Він не тільки був художник, не тільки письменник, він і історик був. Ви подивіться, він і минулу історію знав. Він передбачав і на 150 років те, що зараз діється в Україні. От. Це одне. Друге, що ви скажіть мені, яка сила примусила жителів України майже у кожній хаті мати портрет Шевченка, тоді, коли не було ні фотографій толком, ні художників, але був період, коли в кожній хаті вийшов портрет Шевченка. Люди, які не вміли читати, українці, вишили портрет. Як вони могли душою зрозуміти Шевченка? Так? І тепер, що стосується Шевченка для Всесвіту. Я от зараз ми будемо їхати в Казахстан, але вже поцікавився цим питанням. Я дуже сумніваюся, що українці більше шанують його, ніж казахи. Казахи дуже шанують Шевченка. Шанують його і росіяни, але оця міжнаціональна тертя, боротьба за Київську Русь, вона не дає, так сказати, можливості оцінити його по достоинству. І доповню ту людину, що розказував, писав книгу про його, так сказати, відносини з жінками. Є в його тіні була жінка, в якої він був теж закоханий. Але, я доповню, от коли він замовив рушник, не замовив, а вишивала Лукерія рушник, він замовив весільні рушники у Королівці на фабриці. І там зробили декілька рушників, але він помер. І коли його вже везли на Україну, то майстри Королівецької фабрики принесли ці рушники і поклали на труну. От. Оце от є такий епізод. І я вернувся. Я вам залишу для бібліотеці, от це рушник національної єдності. Тут все в кольорах, описано, де ми його. Ви подивитесь, коли ви подивитесь фотографії, Севастополь, Донецьк і так далі, ви не повірите, що це вони. Вони такі ж самі, як і Львів, як і Донецьк, як і інші місця. І маленьку копію, я хочу, щоб ви там десь розташували. Оце от маленька копія рушника національної єдності. Тут історія нашої землі від Мєзенської культури, це 2000 років, тому її не знаю, тому що її глушили і в радянські часи, і в царські часи. От. І Трипільська культура, Київська Русь, Казача, в символах і знаках історія землі, на якій зараз знаходиться Україна і частково і Росія. І я вам скажу, щоб ваша бібліотека, вибачаєте, на сьогоднішній день я хочу подарувати оцю книжечку. І це для бібліотеки, я кажу. Для бібліотеки це дуже велике надбання. По-перше, це Тарас Бульба написано на українській мові. По-друге, є людина невінчений, ну є, вже нема зараз, який закінчував тут артилерійські курси в Санкт-Петербургу, тут і Ленінград. І він, коли ходив по Ермітажу, по інших музеях, у нього дуже була феноменальна пам'ять. Він, оце бачите, таких 45 картин він намалював. Це, так сказати, картини на тему Тарас Бульба. Це унікальні картини. Але цій людині дуже не повезло. Він щось сказав не так про Сталіна, йому там дали певну кількість років, він сидів в концтаборах. І от там сидів, він малював там плакати для колонії і намалював ці картини. Їх передали в Білу церкву, і в Білій церкві вдалося ці картини знайти і видали буквально невеличку кількість оцих от книжки, вони унікальні, їх залишилось у мене, це четверта, ще залишилось три. А взяв я їх 6,5 тисяч. Я їх викупив, будучи головою Народного руху Київської області. І я, на превеликий жаль, певний час роздавав їх десятками, сотнями. А зараз, коли кинули, коли вони стали великою рідкістю, діти читають, і коли вони це бачать, діти просто, знаєте, зовсім по-іншому сприймають Гоголя. Тим більше на українській мові. Будь ласка, це для вас. Коли слідуючий раз приїду, буде багато часу, тоді ми на всі теми поговоримо. Ви скажіть, що жена з вами. Да. Моя жінка до мною. Я ще хотів би дуже, знаєте, я автор, тобто я бувший голова комісії по розслідуванню вбивства Чорновола. Я написав 4 томи книжки. Перший том – це суто
процесуальні події про вбивство. Друга – це розшифровка всіх причин, чому втратила помаранчеву революцію, помилки Ющенка. І третій том – це від дня зародження до сьогоднішнього дня, як Януковича висували злочинний клан, люксівський так злочинне групування, до влади. Як вони захопили владу, все захопили. І от остаток, я зараз допишу, це нинішній майдан, нинішні події. От. Два томи я тут залишив. Ну, наприклад, жаль, зі мною зараз нема. Так що, коли буде час, я приїду, і ми на цю тему можемо довго-довго розмовляти. Дякую. Щиро дякую. Щасливо. Хочу повторить также, секунду. Человек, который привез этот рушник, который держал его в руках, который его сворачивал и руководил вышивальщицами, вот эта женщина, которая скромненько тут сидела, но сейчас пишет на пулю. Тамара Васильевна, Степаненко. До побачення. Скажете, слава Богу, это Чепаков, это президент региональной общественной организации, кто не знает, дом национальных культур. Сегодня, конечно, я с большим удовольствием смотрел и слушал все, что вот было сказано. Конечно, если вот посмотреть на картины, видно, что народ любит всю палитру красок. Очень теплое вот такое. Я думаю, что только такой народ мог родить, как Тараса Григорьевича, с такими разными способностями по всем направлениям, и чем бы он ни занимался, всегда достигал вершин. Но я хочу еще сказать, я сам из Адыгеи родом. Адыги считают его, что он наш. Но я, конечно, понимаю, что он рос на Украине, его воспитал тот ландшафт, народ. Народ очень темпераментный, с чувством собственного достоинства. И что особенно у Шевченко вот в его стихах отразилось, больше всего народ любит свободу. Конечно, сегодняшний день, вот если как все равно не обойти и эти ситуации, я пожелаю, чтобы украинскому народу вот эта свобода, которая досталась, чтобы они в своем государстве росли. И то, что они хотят жить по-человечески, чтобы они смогли реализовать все в своем государстве. Счастье Украине и украинцам. Кто еще хочет сказать? Пожалуйста, сейчас мы к свободному переходим разговору. Кто хочет спеть, прочитать свои стихи. Лена, да? Вы тоже хотите заспевать? Можно? Нужно. И заспеваю, спою я вам песни, которые написала сама. На стихи украинских поэтов современных. Таких песен у меня уже родилось 17. Вот одна из них называется «Молюсь за тебе, Украина». Молюсь за тебе, Україно, і в горі, в радості молюсь. Молюсь, лягавши на спочинок, і просипаючись молюсь. За тебе, рідна Україна, святий для мене образ твій. Я твоя плоть, твоя краплина, листок зелений на траві. І твій Дніпро, твої Карпати, могили пращурів сумні. Майдан Чорнобилі проклятий, у всьому я, усе в мені, моя ти рідна. Україна, святий для мене образ твій, я твоя плоть, твоя краплина,
за всіх переболію, в найтяжчим горі не зловлюсь. За твою честь, твою надію, ні перед ким не поступлюсь. Моя ти рідна Україна, святий для мене образ твій. Я твоя плоть, твоя краплина, листок зелений на траві. Якщо дозволите, то я ще буду заспівати. Можна, так? Пісня називається «Журавлик». Журавлик, який летить з далекого краю, в пошуках, в поисках своєї родини, своєї страни. І от все, що перед ним відкривається. З далекого краю, з далеких світів, журавлик на крилах додому летів. З далекого краю, з далеких світів, журавлик на крилах додому летів. Минав океани, ліси і моря, вдивлявся крізь тумани, чия це земля. Минав океани, ліси і моря, вдивлявся крізь тумани, чия це земля. Чиї це долини, чиї це луги, чию це калину гойдають вітри. Чиї це долини, чиї це луги, чию це калину гойдають вітри. Впізнав Україну, моя це земля, моє тут гніздечко і мова моя. Впізнав Україну, моя це земля, моє тут гніздечко і мова моя. Якби була пташиною, крилоньки би мала, полетіла би у вирію до ріженьку узнала, полетіла би у вирію до рідного краю, бо другого кращого в світі немає. Полетіла би по небу до рідного дому, сіла би на тиночку біля свого двору, сіла би на тиночку, та й защебетала, всю свою родиноньку до хати зібрала. Всю свою родиноньку до хати зібрала, всіх би обіймала, всіх би примиряла, та й своїм серденьком ніжно зігрівала. Мої нескінченні дороги сплилися, мов доля моя, я знову вернусь до порога, де батьківська рідна земля, країна моя Україна. Де пращурів пам'ять жива, знайома тут кожна стежина, і сонце мене зігріва. Вибачте, голос заморився, бо ми вже в академії співали. Так що дякую вам. Побачайте, друзі. Ой, вже спать хочеться. Сили немає, чаю давно не пив. Чи буде, можливо, щось заспівати? Ой, голова болить вже немає. Катерина Данилівна мені завжди дає натхнення, тому що вона виходить без інструмента, а я все ж таки з своєї гітари. Так що я дозволю собі щось заспівати українською мовою.